Ну що ж, дуже відповідальний бій, як завжди, для Віталія. Перед ним вдруге в його кар'єрі колишній олімпійський чемпіон. Першим був, як ми пам'ятаємо, Ленокс Льюіс. Не дивиться в очі кубинець. Він не робить цього зараз. І він не робив цього і перед поєдинком на передматчу в прес-конференціях. Він просто відвертав свої оченята куди завгодно, але тільки не в очі Віталію. Перший раунд. Дуже цікаво, як поведе себе Ланьєр Соліс, як він буде працювати першим або другим номером. Поки що центр рингу займає Віталій. Ну, насправді, багато хто вважає кубинця найсильнішим супротивником з усіх, кому можна було б підібрати сьогодні для Віталія. І з цим важко не погодитись. Це сам Віталій казав. Можна не звертати увагу на те, що він там не схожий на Аполлона. Справа в тому, що цього кубинця чудова аматорська школа. Всім відома кубинська школа боксу. Він дуже технічний, дуже швидкий. Ну і ми бачимо, що пропускає вже на початку поєдинку удари Віталій. Однією з головних проблем для українця має стати швидкість Ласомбри. Так, можливо, в нього немає такого достатньо потужного удару, щоб як слід зворушити Віталія. Але те, що Віталію буде дуже важко впоратись з цими швидкими комбінаціями супротивника, це вже видно з першого раунду. З дальньої дистанції Віталій працює. Це зрозуміло, але справа в тому, що не дивлячись на те, що Ланьєра Соліса зріст 1,87 м, набагато нижче, але при цьому розмах рук, згідно офіційних даних, майже такий же, як у Віталія, то на дальній дистанції він може не поступатись. Закінчується перший раунд. Поки що не дуже активно себе поводить кубинець. Декілька разів відмахнувся. Вже продемонстрував свої якості. Що це було? Короткий такий непомітний удар. Але на підлозі опинився Ланьєр Соліс. Наскільки важке падіння. Як вам це подобається? Ніхто цього не очікував. І що? Невже бій закінчено? Майже не може стояти на ногах. Просто сенсаційна кінцівка цього поєдинку. Дуже незадоволений Віталій, бачимо його реакцію. Він просто не вірить, що Ланьєр Соліс знаходиться у важкому стані. Ну а ми можемо розраховувати тільки на повтор з різних ракурсів. Тільки так ми можемо дізнатися, чи насправді там був сильний удар чи ні. Так, ось цей удар правий. Ну нібито просто зачепив голову кубинця Віталія, але цього вистачило. І ми бачимо, наскільки погано тримає удари Ланьєр Соліс. Ну, тут важко його звинувачувати у якійсь симуляції. Просто на відході пробив Віталій і все.
Бій закінчено. І бої, нові перемоги з новим абсолютним партнером. Ви чуєте реакцію глядачів? Я розумію, що всі зараз тут дивляться, не розуміють, що сталося. Уже перший раунд, і все так швидко закінчилося для Одланіра Саліса. Ще раз дивимось. Ось цей правий у голову, і все. Бій закінчено. Ну, справді, я ось, дивлячись на це падіння Одланіра Саліса, згадую бій Віталія проти Хербі Хайда. Там в якійсь мірі схожа ситуація була. Також здавалося, що не було потужного щільного удару, але цього вистачило для Хербі Хайда, в якого навіть кров з вух полилась. Бачимо засмученого промоутера кубинця Ахмета Онера. Він вже не посміхається. Незадоволені глядачі. В останніх поєдинках Віталій проходив більшість раундів. Звикли до тривалих дистанцій за участю Віталія Кличка. Пряме попадання. Мустанг від ВОГ. Генеральний партнер показу. Ну що, багато розмов буде після цього поєдинку. Зрозуміло, що тут будуть різні думки. Багато хто буде звинувачувати Саліса в симуляції. Але все ж таки, дивлячись на ноги Одланіра Саліса, те, як він падав, я думаю, що це просто була жорстка сталева рука Віталія Кличка, який покращує свій коефіцієнт нокаутів. Так, зрозуміло, що він теж незадоволений. Він не хотів такої перемоги, незрозумілої для багатьох. Але зрозуміло одне, що Віталій продовжує залишатись разом зі своїм братом Володимиром кращим суперваговиком сучасності. Ленокс Льюіс перед цим поєдинком казав, що він просто вражений, що Віталій в такому віці продовжує виступати і так легко перемагати усіх своїх опонентів. Нові бої, нові перемоги з новим абсолютним партнером. Ну що, там, здається, ще якась проблема з ногою Одланіра Саліса. Ну, а тут у братів фотосесія. Що, все швидко закінчилося. Наступний бій, який ми чекаємо, це бій за участю Володимира Кличка. Вже контракт підписано нарешті з третього разу це було зроблено. Девід Хей нарешті погодився і 25 червня або 2 липня ми чекаємо на бій Володимира проти наглого британця Девіда Хея, який володіє останнім престижним титулом за версією WBA. Єдиний пояс, якого не вистачає у колекції братів. Точна дата буде відома пізніше, як і місце проведення цього поєдинку, але, скоріш за все, це буде, знову ж таки, Німеччина. Як багато було розмов з боку кубинця про те, що він наступний чемпіон, що він сьогодні вразить весь світ і переможе. Але так швидко для нього все це закінчилося. Один, здавалося, не найпотужніший удар Віталія, але дуже точний і достатній для кубинця. Пряме попадання. Мустанг від ВОГ.
генеральний партнер показу. Алексей Мазікін, український суперваговик, який допомагав готуватися Одланіру Солісу в Іспанії, в горах Сієра-Невада, казав про те, що він робить ставку на Одланіра Соліса, і що він вважає кубинця фаворитом, що в нього є все, щоб перемагати за очками. Ось такий був прогноз від українського суперваговика, який опинився у таборі кубинця. Але що поробиш? Віталій був іншої думки, і ми тут навіть не встигли побачити, на що здатен кубинець. Лише декілька серій, декілька ударів встиг завдати кубинець, але цього було замало, щоб зрозуміти, який він боксер. Боксер він насправді класний, хто бачив його попередні поєдинки, погодиться. Він дуже талановитий. І бій мав був цікавим. Ніхто, мабуть, не очікував, що все так швидко закінчиться.